Ася. Что там базика, у мене вся Україна. Саня, Саня вся Україна знає. Він з утречка вже розтопив. І ми зараз додому не бігаємо по кипяток. Отак. Отаким методом, да, своя ця печечка, і вон уже в газовий балон можна заливати гарячу воду. І зараз надібрали, холодну додали. І опять, і воно тут горить потихеньку, і якби і нам не мішає. Да, вес приличный, да? Вес дуже хороший. Что там балакать? Вот так, друзья. Перед использованием опускаем баллон в тазик пустый. Вот так. Опускаем баллон. Есть. Санька вже зараз набирає гарячу воду в відро. І на шапку знімає, як воду набирає, щоб не скотіти. Пари, пари. І холодну туди потім гепнемо, да? Вон же стоїть, ага. Все затарено. Міні-бойлер. Мені боль, а що, бігати то додому, розбувати, прибувати, самовідно. Та ще набери повненьке, я вилізу. А ти сюди додавиш. Щоб не облився, поля гаряче. І отак воно далі буде ще нагрівати. І отак ми і миємо, зараз і все так робимо. А я наливаю сам балон. Щоб хорошо горіла горілка. Звісно, як вдома самі ріжемо своїми силами, ми нікуди не спішимо. У нас, ну, спішити нікуди, щоб там шик-шик, швидко, як Андрюха. Ми так не вміємо, звісно, так по-скромненькому, тяп-ляп. Ну, коротше, отак. Потім я беру горілку свою. У мене дві горілки. Одна маленька, я нею почав палити. Побично, стандартно. Ну, в неї дуже довго. Зараз я і тут покажу, і тут. Не знімаєш, я. А, да? Я роблю. Ось моя горілка, це ще старого образця. Ми нею ще, як робили на стройках, Саня повна, криша крила на білому. Повна, Саня? Да, так, оці ж ми крили. Да. Ця шмала хорошо. Ми її відремонтували, тут кран був забитий. Ми кран відремонтували, почистили все. Ця шмаляха, ого-го, швидко. А та, що я купляв в магазині, вона теж непогана, але вона не медленно дуже. В неї очаг охвата маленький, тут здоровий очаг охвата, тобто вона шмала швидко. А та, зараз я покажу ту.
Це я нею перві дві спробував сам. А ось моя стара, перва. От. Ну вона пече все, але нею дуже довго. Маленький очаг, охвата, їй довго треба водити. А так теж я нею перших. Я нею не знаю, якщо всі посчитати, може штук 4 зробив оцієї. Може 5. А цієї вже більше. Ну це, звісно, помічник. Зараз покажу, як вона. Іменно ця. І отак. Коротше. І працюємо. Як Санька робить, ми навіть боїмося щось сказати. Да. Надо після війни купимо віса нормальні, щоб потім звішувати, якщо так треба буде. Тому що це, ну, не узнаєш точний вес, поки не буде нормальних весів. А віса нормальні треба купити, як пройде війна, все закінчиться і поїдемо в Харків, купимо віса. Брать здраво, 300 кілограмові, бо 200 кілограмові 7-місячних моїх не беруть. Тільки 300, 300 і взагалі на півтони брати. Навірно, так. Дас? Так. Да.
воду надо в баллоне менять, бо вже погано горить. Сейчас гарячу воду поміняю. І далі в бой. Ну вже чувствуєш, коли воно хорошо горить, коли не дуже. Давай, не. Та я сюди. Там уже закипіло в сосках. Полненько там. Можно пельмени варить. Санька говорить, треба пельмені варити. Може і пельмені туди кинути, тільки ж багато треба. Кіл 5, да? З'їсиш 5 кілограм. А з'їв би 5 кілограм за 500 тисяч доларів. Да. 5 кілограм з'їв би за 500 тисяч доларів. За пол ляма, конечно. А за лям 10? Сук. Ну, 1 мільйон доларів, 10 кілограм пельменів. З'їв би? Ну, це навіть... Не обсуждається, так? Це навіть не обсуждається. Собаки ждуть свого. Аська вже воспиталася. Місті, бо все, лежить, віддихайте, ніхто вас не підривається, бо це зараз тільки тронеться. Вже хвостами почали, отак. Все спокійно. Боря, коли ти покриєш Асю, питали? Коли вже буде це? Цуценята малі. Вона вже, вроді би, раз перегуляла, це повинен бути, вроді би, як би, другий раз. Ну і він її покриє. А там як будуть щенки, то побачите ж на каналі маленькі. Як будуть бігати по цьому двору, тоді Аська, значить, опоросилась. Очинилась. Борька, ну. Все, біжи. Санін подход. Погано пропік. Він спеціальні в нього рукавиці. Там хорошо. А той ноготок маленький, Сань. Усі. Ось так.
перевертаємо. І опалюємо далі. Хорошие. Конкурент Андрея. Саня, спинку. Та все там давно пробив. Лучше пройди у залізля побудував. Так, я ще до цього пробивав теж. Так, ну от, виходить, все вимили, розділку в цей ролик вкидувати не буду вже, думаю, якщо зараз будемо знімати далі, то викину в следующий раз, ну, в следующий ролик, саму розділку, тому що цей ролик і так виходить дуже длинний, коротше, так. Отака у нас вийшла свинка. Ось такий вийшовся вес. Ну, вес, понятно, ми вже тут поки полили, обмивали. Ну, вона чуть більше 200 кілограм. Чуть-чуть, небагато. Ну, десь, як Саня і казав, кіл 210, да, Санька? Кілограм 210 є. Це місяць і 8 днів. Будьте любезні. Ставимо пальчики вверх і ждемо продовження саму розділку. Поки!